Владика Іван Маргітич – ревний проповідник Царства Божого. Така тема наукової конференції присвячена 100-річчю від дня народження народного єпископа. На захід в Ужгородській греко-католицькій богословській академії імені блаженного Теодора Ромжі зібралися рідні, близькі, духовенство та поціновувачі його діянь. Щоб та пам'ять передавалася, тому що це є дуже важливе, браті і сестри. Як знаєте, найважливіше, що має зробити батько, то передати віру своїм дітям. А передавання віри, то не є передавання якихось там схем, передавання якихось там, не знаю, лише догм, але то передати факти із життя. Дитинство та юність, легальне служіння на парафіях, підпільне служіння на Боржавській долині, арешт і перебування у радянських таборах, нелегальне служіння після повернення, архієрейська діяльність після легалізації греко-католицької церкви. З такими етапами біографії у датах і фактах ознайомилися присутні. Окремо зупинилися на Василіанському вчені та суспільно-громадській діяльності єпископа. Своє слово, яке він ніс так чесно поміж люди, він не робив різниці між високими і низькими, між сильними, можновладцями і тими, хто ледве прямує землею. Але в тому і сила була цієї величної людини, які судилися винятково нечувані муки. Микола Зимомря особисто був знайомим з Іваном Маргітичем, що спонукало досліджувати життя і написати про нього книгу «Людина та її образ. Від голови до неба», де вперше були надруковані окремі реалії буття. Це сприяло відзначенню єпископа державною нагородою за заслуги третього ступеня. Наразі виходить друге видання книги. Був людиною небуденною. Це була творча особистість. Він написав чимало статей наукового характеру. Скажімо, про патріотизм, про Духновича, дух Духновича. І він увиразнював, власне, один мотив. Мотив єднання Бога і народу, народу і Всевишнього в ім'я тих ідеалів, які, власне, тоді в 90-х роках означали відновлення української незалежності як держави. Особистими спогадами про владику Маргітича поділилися його родичі. Син старшої сестри єпископа Марії, який ріс з 5 років та був поряд з ним до останнього подиху 7 вересня 2003 року. Цю людину треба вимірювати. Вона за своє життя заслужила, і ще що при житті її люблячий той народ, з яким він страждав, за якого він молився, за якого був ладен віддати життя, прозвав його народним. Розумієте, то приклад, власний приклад любові до свого ближнього і до Господа Бога. Людина дійсно заслуговує на велич від голови до самого неба. Видатній постаті Івана Маргітича чимало закарпатців завдячують своїм покликанням – служити Богу і нести Його Слово. Один з них – отець Іван Костак, що народився у селі Боржавське на Іршавщині, звідки родом і народний єпископ. Каже, бував часто у них вдома, проводив таємні богослужіння. Його батько після навчання у підпільній семінарії, після висвячення на священника загинув у автокатастрофі. Владика Маргітич для нашої сім'ї особисто, і потім, ну, коли ми залишилися дітьми вже, ну, без батька, він дуже багато допомагав. Потім його така скромність, найбільше хочу підкреслити цю таку його рису, вона надихала до його наслідування, тому що він дійсно був таким завжди, який більше, можна казати, робив своїми вчинками, і коли ти ці вчинки аналізував, ти бачив, що це людина, яка живе для інших. Отець Іван Костак каже, захід дуже важливий, адже приверне увагу до особистості Івана Маргітича, до того, як він світить і сьогодні. Турбувався і про долю держави. Він дуже переживав, щоб ми були патріотами, щоб ми були виховані як дійсно, як ті, які люблять свій народ. І це було видно, що людина, яка старається і яка дбає про навіть про майбутнє покоління, в нього є дійсно дуже багато статтів, які такі пророчі. Теперішній час для нас його слова дуже важливі. Похований Іван Маргітич у церкві Покрова Пресвятої Богородиці у селі Боржавське, де і народився. А пам'ять про нього, його працю і діяння будуть жити вічно.